Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка, 2. Все сталося опівночі. Правоохоронці кажуть, у той момент у лазні людей не було. Чому там спалахнув вогонь, не знають. Зі слів очевидців, люди, які відпочивали в кафе, вийшли на вулицю та побачили вогонь з приміщення, те, що горить баня, з приміщення бані. На даний час усі обставини події з'ясовуються, оскільки поки що ще акту про пожежу та звіту про причину виникнення пожежі від рятувальників не надійшло. Вогнем знищено перекриття та дах приміщення лазні та двох торгових залів кафе. Збитки від пожежі наразі підраховуються.